Смілянське комунальне підприємство «Комунальник» потребує працівників. Наразі запрошують на такі вакансії. Інженер. Заробітна плата – 15 900 гривень. Прибиральники території – центр міста. Заробітна плата – 10 500 гривень. Дорожні робітники – асфальтування міських вулиць. Заробітна плата – від 12 до 15 тисяч гривень. Вантажники. Навантаження сміття. Заробітна плата – від 12 до 15 тисяч гривень. Озеленювач. Косіння трави. Вирубка дерев. Заробітна плата – 13 1250 гривень. Всі ці розрахунки вказані після відрахування податків. Звертатись у відділ кадрів СКП «Комунальник» за адресою вулиця Севастопольська, будинок 58. Додаткова інформація за телефоном, який ви бачите на своїх екранах. Графік роботи з 8 до 17 години, обідня перерва з 13 до 14.